Далі про міністрів. Уряду Гройсмана міністерства очолюватимуть люди, які входять у коаліцію за квотами фракцій. В уряді Володимира Гройсмана працюватимуть 6 віце-прем'єр-міністрів, 10 новообраних міністрів і 6 тих, які переходять з уряду Яценюка. Ну і ось хто став на чолі міністерств. Першим віце-прем'єр-міністром, міністром економічного розвитку став Степан Кубів. Це представник президента у парламенті, нардеп від БПП. 2014-го очолював Нацбанк. Віце-прем'єром з питань АТО і окупованих територій став Володимир Кістіон. Працював заступником мера Вінниці. Місце віце-прем'єра з питань євроінтеграції та євроатлантичної інтеграції відійшло Івані Климпуш-Цинцадзе. Вона – народний депутат від БПП і перший заступник голови парламентського комітету з міжнародних справ. До роботи у Верховній Раді 10 років була кореспондентом Української служби BBC у США. Віце-прем'єром із соціальних питань став Павло Розенко. Двічі був першим заступником міністра соцполітики, призначений за квотою президентської фракції. Віце-прем'єр з гуманітарних питань В'ячеслав Кириленко. У різні роки був членом фракції Народного руху та Нашої України. В уряді Тимошенко очолював Міністерство праці і соцполітики. Потім був в уряді Єханурова. Після Євромайдану пройшов у парламент за списком Народного фронту. Крісло віце-прем'єра міністра регіонального розвитку посів Геннадій Зубко. Він починав кар'єру як депутат Житомирської міськради. Потім керував виборчим штабом Батьківщини. До парламенту теж пройшов від цієї політсили. Новопризначені урядовці – міністр фінансів Олександр Данилюк. Це представник президента в Кабінеті міністрів. Знає 5 мов. Очолював один з інвестиційних фондів Лондона. Міністр Кабінету міністрів Олександр Саєнко – керівник секретаріату голови Верховної Ради. Заслужений юрист України. Закінчив канадську та американську школи лідерства. Міністр соціальної політики Андрій Рева був заступником голови Вінницької міськадміністрації. Працював заступником тоді ще мера Вінниці Володимира Гройсмана. Міністерство екології та природних ресурсів очолив Остап Семерак, депутат від Народного фронту. Міністром аграрної політики став Тарас Кутовий. Був заступником голови фракції БПП, головою парламентського комітету з питань агрополітики. Пройшов у Верховну Раду від партії «Удар». Міністерством освіти і науки керує Лілія Гриневич. Це квота Народного фронту. Гриневич – голова парламентського комітету з питань науки та освіти. Кар'єру розпочала з посади вчителя. Пройшла стажування у Варшавському та Колумбійському університетах. Міністерство культури очолив Євген Нищук, заслужений артист України і голос Євромайдану. 2014-го вже працював у Мінкульті. Міністром інфраструктури призначили Володимира Омеляна. Він був заступником міністра цього відомства. Міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик роботу в парламенті розпочав майже 20 років тому, як голова підкомітету з питань нафтової промисловості. Був мером Калуша на Івано-Франківщині. Новостворене міністерство з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб очолив Вадим Черниш, керівник агентства з відновлення Донбасу, член громадської організації з протидії відмивання коштів. І свої посади зберегли міністр оборони Степан Полторак, міністр закордонних справ Павло Клімкін, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, міністр юстиції Павло Петренко, міністр інформполітики Юрій Стець, міністр молоді і спорту Ігор Жданов. Виконувати обов'язки міністра охорони здоров'я буде Олександра Павленко. Це єдина неузгоджена посада в уряді Володимира Гройсмана.